Добрий вечір, шановні глядачі. Вчора в Цюрихському університеті Михайло Ходорковський у своїй доповіді «Друзям все, ворогам закон» розкритикував стан російської юстиції та економічний розвиток Росії. Згідно з його поданням, тільки з 2011 по 2013 роки число приватних підприємств скоротилося в Росії на 14%, або з 4 до 3,5 мільйонів. Виходячи з його досвіду, економіка і судова система перебувають під контролем Путіна і його доверених осіб. І той, хто вступає в протиріччя з цією владою еліти, того засуджують і позбавляють бізнесу. Але давайте згадаємо, хто такий Михайло Ходорковський. Росіянин з єврейськими коренями, він користувався привілеями комуністичної молодіжної організації «Комсомол» і швидко розбагатів завдяки нечистим бартерним угодам. Між 1990 і 2003 роком він став найбагатшою і найвпливовішою людиною в Росії, створивши при цьому банк Мінатеп і купивши за заниженою ціною через цей банк на одному з аукціонів як єдиний покупець російську нафтову компанію «Юкос». Його метою було передати російський нафтовий бізнес в руки західноєврейської фінансової еліти. Проте в 2003 році Путін перешкодив тому, щоб рокфеллерський нафтовий гігант «Ексон» міг забирати 40% нафти «Юкоса». Замість цього Ходорковський був заарештований за звинуваченням у шахрайстві, відмиванні грошей та ухиленні від сплати податків. Наприкінці 2013 року Путін підписав указ про помилування Ходорковського. І тепер ця людина стоїть в Швейцарському університеті і відкрито обмовляє свою країну та її розвиток. Згідно з даними офіційної статистики Росстату, чітко видно, якого рівня досяг розвиток і зміцнення Росії при Путіні із 2000 по 2010 рік. Протягом цього періоду валовий внутрішній продукт Росії зріс на 96,7%. Зовнішня торгівля зросла на 332%, торговий баланс на 150%, в той час як іноземні інвестиції зросли на 952%. Зовнішній борг скоротився на 83,3%, а інфляція знизилася порівняно з 2000 роком на 56,5%. Обсяг промислового виробництва зріс на 47%, заробітна плата збільшилася на 142%, а пенсії – на 231%. Роздрібний товарообсяг зріс на 156%, а рівень бідності і безробіття знизилися відповідно на 56,6 і 29,2%. Таким чином, опис Путіна в ролі нещадного економічного диктатора, виходячи з цієї інформації, видається більш ніж сумнівним. Коли у світ виходять такі вчинки і тверезі факти, спотворення в ЗМІ стають ще більш явними. Говорячи про звинувачення в диктаторстві, зараз ми покажемо короткий уривок з прес-конференції за участю Путіна у Відні. Дивіться самі, як Путін з гумором сприймає ці звинувачення в диктаторстві. Sie, Herr Präsident der Russischen Föderation, sehr herzlich willkommen. Jetzt weiß ich schon, ich bin schon so lange Präsident der österreichischen Wirtschaft, dass ich Sie schon das dritte Mal begrüßen darf. Das erste Mal im Jahr 2001, dann im Jahr 2007 und heute im Jahr 2014 das dritte Mal. Diktatur. Aber gute Diktatur. Ja, ja, ja. Wir setzen auf Kontinuität, ja. Jetzt setzt den Präsidenten leider fast die Rede verschlagen. Ja. На додаток до цього, подивіться ще й короткий уривок з цієї прес-конференції, яку ми показуємо в рубриці «Освіта», не піддаючи його цензурі. Рекомендуйте й далі наш канал всім людям, які шукають правду. До побачення.